Освітній сад – майбутнє України. Це акція з озеленення пришкільних та дошкільних територій Хуського району, що була започаткована торік народним депутатом України Валерієм Лунченком та депутатом Закарпатської обласної ради Мирославом Білецьким. Ще минулому році ми з командою взяли собі за мету зробити таку акцію «Освітній сад – майбутнє України». І в цьому році ця акція знайшла продовження. Ми маємо на меті всі навчальні заклади нашого району висадити сакури. Село Березове стало 26-м по рахунку населеним пунктом, де у рамках акції висадили саджанці сакури. А передував цьому майстер-клас з висадки від обранців. Самого нижнього коріння, який є, називається коренева шийка, вище не можна, тому що якщо вище, то воно вже згниє, воно не може дихати, і добре його треба пробувати, облити водою. Корінці всі вони облипають глину, вони мають воздух, і тоді дерево точно прийметься. До слова, загалом на Хущині з'явилося понад 7 сотень молодих японських вишень. Вони прикрасили чи не кожне подвір'я, школи та дитсадка. Для нас важливим було саме залучити молодь до цієї акції з тим, щоб донести думку і активізувати молодь до того, що все ж таки порядок, гармонія, краса і належний стан наших домівок, у даному випадку нашого краю, залежить виключно від нас, від нашої спільної командної згуртованої роботи. На моє переконання, акція вдалася. Так, озеленення – одна із складових покращення благоустрою територій. А це не лише наведення ладу по периметру та приваблива архітектурна композиція. Зелені насадження, ще й кисень та формування мікроклімату навколо, що таки найважливіше, вважають ініціатори так званої зеленої акції. Це розуміють і діти, тому охоче долучаються. Я долучився до акції озеленення, тому що чим більше дерев, то тоді більше кисню. Дерева роблять навколишнє середовище чистішим. У нас у школі дуже буде багато красивих дерев, буде гарний вид, буде гарні навіть фотки будуть з сакурами, як вони будуть цвісти весною. Власне, учні Березівської ЗОШ разом зі своїми педагогами стали активними учасниками даної акції. Дуже приємно, що така акція існує у нас у районі. Дійшла черга і до села Березове. Ми мріяли про посадку декоративних дерев. І такі гарні, як японська вишня. Я думаю, прикрасять нашу скромну будівлю, і ми вдячні Валерію Лунченку за такий подарунок. Квіточе Закарпаття має відповідати своїй назві, переконані організатори акції. І в цьому вони активно допомагатимуть. Так, наступною зупинкою з озеленення стане Тячівщина та Іршавщина.